Слава Україні! З вами Євгенія Гордієнко і проект «Право знати». Ми продовжуємо говорити про міжнародне гуманітарне право. Значна частина правил війни диктує умови застосування певних видів зброї. Тож сьогодні ми розберемося, використання якої зброї обмежується, а якої взагалі забороняється. Згідно з правилами війни, використання зброї та боєприпасів, що спричиняють непотрібні та надмірні страждання, є незаконним. Говорячи про надмірні страждання, ми маємо на увазі нанесення травм військовим та цивільному населенню, що не впливають на досягнення військової переваги. Незаконна зброя наносить невибіркову шкоду та призводить до великих втрат. Законна ж завжди керована та дозволяє отримувати військову перевагу, вражаючи виключно військові цілі. До незаконної зброї відносяться розривні кулі, зброя, що травмує уламками, які неможливо розрізнити чи виявити, усі види хімічної та біологічної зброї, а також отруйні речовини, використання природного середовища, некеровані протипіхотні міни. Також існують види зброї, застосування яких обмежується. Використання такої зброї дозволено, якщо вона буде застосовуватись виключно для враження військових цілей. Наприклад, використання запалювальної зброї обмежується. Її можна застосовувати лише по військовим цілям і лише у тому випадку, коли немає загрози для цивільних об'єктів. Проте є випадки застосування фосфорних боєприпасів зі сторони російсько-окупаційних військ по населених пунктах, що є черговим порушенням норм МГП Російською Федерацією. Лазерна зброя теж відноситься до категорії обмеженої. Її використовують для того, щоб тимчасово позбавити зору противника. Проте й цим видом зброї Росія не нехтує, цинічно застосовуючи її проти населення України. Використання наземних мін теж обмежується. Застосовувати їх можна тільки в дистанційному, керованому варіанті. Через невибірковість вражання за статистикою на таких мінах у будь-якій війні гине орієнтовно 80% цивільного населення з усіх втрат. З них 30% – діти і тільки 20% – противник. Тому міни варто застосовувати тільки в керованому варіанті, коли оператор явно бачить ворога і активує міни. МГП також обмежує використання одного з різновидів протипіхотних мін – мінні пастки. Вона має вигляд чогось безпечного, але при зрушенні її з місця вибухає. Забороняється використовувати у вигляді приманки будь-що пов'язане з міжнародно визнаними захисними елементами, знаками чи сигналами, медициною, дітьми та освітою, харчуванням і водою, культурою і релігією, а також тваринами і їх трупами. Можна використовувати тільки те, що цивільні під час війни точно не візьмуть до рук, наприклад, зброю чи ящик від боєприпасів. Тільки в такому випадку мінна пастка є правомірною. І військова логіка загалом, і протокол планування операцій МІД-ТІСІ, що застосовується в країнах НАТО, передбачають аналіз наслідків для цивільного населення. Але справа в тому, що для нас, українських військовослужбовців, немає абстрактного цивільного населення. Це все наші співвітчизники, заради захисту яких ми взяли до рук зброю. Тож один із головних принципів застосування сили – це безпека тих, кого ми захищаємо. Навіть у нас на тактичному рівні, коли піхотинець оснащує свій автомат коліматорним прицілом, це не лише для прискорення прицілювання для ураження супротивника, але й покращує ідентифікацію цілі. А в умовах хаосу міських боїв це збільшує шанси вижити цивільного, що випадково опинився в зоні ведення бойових дій. Так само карти мінних полів – це не статутна забаганка, а безпека наших побратимів, що змінять нас на цих позиціях. Та життєва необхідність, адже цей клаптик паперу врятує життя дитині, що потім, коли-небудь багато років потому, буде їхати цією стежиною на велосипеді. Сьогодні ми розглянули заборонені засоби ведення бойових дій, а вже в наступному випуску поговоримо про заборонені методи ведення війни. Слідкуйте за нами, вірте в Збройні Сили України, далі буде!